хочете, що в Міністерстві освіти і науки немає прямого менеджменту на школи, основу будуть основу в прийнятті рішень щодо навчання офлайн або онлайн будуть все-таки вирішувати засновники. Місцеві органи, це будуть керівники об'єднаних громад, мери міст, військові адміністрації. І лише в наявності забезпечення безпеки для учасників освітнього процесу може бути формат офлайн. Хочу зазначити ще одне: ніякого відрахування жодної дитини в разі там невідвідування занять офлайн не буде. Це основна вимога. Ми на сьогодні навчилися навчатись у подвійному, змішаному, дистанційному форматі. Тому найголовніше завдання Міністерства освіти і мобілізаційне завдання теж – це забезпечити освітній процес. У будь-якому форматі дитина не має бути відірвана від освітнього процесу, від отримання.